У першому таймі гри між «Металургом» та його філіал-клубом «Аяксом» шансів для взяття воріт з обох боків було обмаль. Команди доволі грамотно притримувались позиційного захисту. За необхідності не менш якісно вдавались до пресингу. Через це більшість атак захлинались, не доходячи до штрафної лінії. Лише під завісу тайму футболісти в червоній формі вийшли вперед у результаті вдало розіграного кутового. Тож на перерву юні металурги пішли з мінімальною перевагою 1-0, хоч і об'єктивно суперник є класом нижче. Відно вийшли з підсознанням, що ми зараз команда класом вище, зараз ми на одній нозі вийдемо, легко обіграємо, як це звичайно буває, старші, младших. А младших дуже добре настроїлися, настрій у них був дуже хороший. І по ходу гри прийшлося нам цей настрій перестраювати. У другому таймі «Металург» намацав свою гру та почав створювати небезпечні моменти біля воріт «Аяксу». Деякий час м'яч у ворота не йшов, і вболівальникам довелось набратися терпіння. Втім, це того було варто. Ще двічі номінальні господарі поцілили раму опонента. Суперник не відповів жодного разу, тож кінцевий рахунок – 3-0. Граємо, щоб зараз отримати опит. Ми зробили всі заміни. У нас грав третій, четвертий рік. Тобто во втором таймі повиходили всі 4-го року діти. Вони на рік младші, відповідно, фізично і технічно вони поки місць уступають. Але ми набираємо опит, я ще раз кажу. Чого не вистачило? Та, знаєте, мабуть, опиту не вистачило. Ребята зіграли добре, мені чесно, мені подобалося, я залишився доволений. Я впевнений, що кожна команда ставить свої задачі. Наша задача якраз – це ігровий ритм, тренування двохразові. Це хороший турнір для цілі підготовки к уже чемпіонату, який почнеться в осінній частині. Команди, які посідають перші дві сходинки в групі, виходять на стикові матчі, котрі в свою чергу теж треба вигравати для участі у фінальній частині змагань у Конча-Заспі. Власне, «Металург» перший етап пройшов без спотикань, взявши гору над всіма опонентами. Тепер 10 лютого запоріжці зіграють вдома проти «Азовсталі» з Маріуполя. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».